Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». Скоро літо, стартує сезон відпусток та відпочинку, і тому тему програми ми обрали не випадково. Сьогодні спробуємо довідатись більше про те, як корисно, комфортно і безпечно відпочити влітку. Який відпочинок за ціною та якістю можуть собі дозволити цього року українці? Що треба знати, аби не пошкодувати про витрачені гроші та час? Шукати відповіді на ці запитання нам допоможуть люди, які добре знають, як потрібно відпочивати і як потрібно організовувати відпочинок для себе і для інших. Знайомимося гості студії. Перший гість Роман Флінта, директор приватного підприємства «Туристична агенція VIP Travel». Добрий вечір. Добрий вечір. Юрій Човган, директор туристичного агентства «Гулівер Тур». Добрий вечір, пане Юрію, вам. І Іван Кіндрат, директор дочільного підприємства оздоровчого комплексу «Лісовий», що у селі Скоморохи Бучицького району, закритого акціонерного товариства «Тернопіль Турист». Добрий вечір, пане Іване, і вам. Дякую за те, що погодилися прийти у нашу студію, відповідати на наші запитання і на запитання глядачів. Шановні телеглядачі, я запрошую вас приєднатися до нашої розмови, звичайно, якщо вас цікавить тема. Телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте, гості обіцяли відповідати на усі ваші запитання. А свою думку я дозволю собі висловити одразу. Я вже відпочивала, небагато, але дуже добре, і тепер готова працювати все літо. Якому відпочинку, панове, надаєте перевагу ви? Ви його не тільки організовуєте для інших людей. Коли, де і скільки часу в рік дозволяєте собі відпочивати? Хочу почути думку всіх. Будь ласка, ваша думка перша. Дякую за запитання. Ви знаєте, туристичні фірми, як правило, відпочивають, коли туристичний сезон закінчився, тому що ми працюємо для наших клієнтів. Кожен хоче поїхати відпочити влітку, кожен хоче поїхати відпочити. Ви ніколи влітку не відпочивали? Відпочивав. Але, як правило, це відпочинок вересень-жовтень або лютий місяць, коли вже закінчився пік Єгипту, після новорічних свят, після різдвяних свят і так далі. Скільки часу, на вашу думку, треба відводити для відпочинку? Місяць, тиждень влітку, тиждень взимку? Як розділити, як мудріше? Краще менше та краще як? Особисто для мене тиждень відпочинку, чи це на морі, чи це в горах, замало. Два тижні особисто для мене забагато. 10-12 днів – це золота середина, на мою думку. Коли людина вспіває адаптуватися до клімату країни, в якій вона відпочиває, якщо це не Україна, дійсно відпочити і повернутися з відпочинку з хорошим настроєм і позитивними емоціями. Дякую. Пане Юрію, ви також представник туристичної агенції. Ви знаєте про багато видів відпочинку і багато країн. Ви надаєте перевагу особисто відпочинку в Україні, за кордоном, якимось екзотичним видам? Можна поєднувати. Справа в тому, що якщо брати Європу, в Європі передбачають, що людина не їде, не бере відпуск великий літом серед жари, а вона розбиває відпуск на три частини. І ці три частини вона використовує поступово. Один там літом вона може поїхати такий ледачий відпочинок на пляжі полежати. Далі вони люблять їздити, десь знавати по інших країнах, щось знавати, щось для себе знову їздити, знавати. І... А ви як любите? Я люблю теж поєднувати відпочинок, відпочивати також. І на Тернопільщині поїхати, в Карпати. Більше так само, як я підтримую попереднього мого співрозмовника, що ми відпочиваємо, коли люди вже самі відпочили, або наш відпочинок деколи буває, у нас є рекламні тури, в тих рекламних турах ми собі відриваємо там годинку, дві-три, щоб десь відпочити на морі. Поєднуєте роботу з відпочинком. Дякую. Пане Іване, а ви вже в цьому році відпочивали? Мені виходить відпочивати тільки осінь, бо так само з весни до пізньої осені працюємо для клієнта, а вже осінню віддихаємо, тоді для себе можна приділити увагу, поїхати віддихнути чи за кордон, чи поїхати по місцях по Україні і тоді віддихнути. Поки що ще не віддихав. Ви пропагуєте відпочинок на Тернопільщині, відпочинок в Україні, але чи ви не нехтуєте відпочинком за межами України? Ні, не нехтую. В кожній країні є свої переваги і свої недостатки. Так що кожен віддихає, хто де хоче. Хто хоче віддихає за кордоном, хто віддихає на Тернопільщині, має на увазі, хто віддихає на Україні, хто віддихає на морі. Яка є можливість, і там собі де хоче, то може віддихнути. Панове гості, ми можемо вже говорити, що в цьому році вже стартував сезон відпусток, вже активно люди замовляють, активно їдуть. Можна говорити, є якесь таке число. Я чула 20 травня, з 20 травня до 20 вересня, оце такий найбільш піковий сезон, і путівки дорожчі. Чи це так?
Путівки саме більше дорожчі, це якраз в середині, це липень, серпень місяць, пік сезону, це коли найдорожчі путівки у всіх країнах, відповідно. Менші, саме дешевше це зараз їхати або на початку літа, зараз кінець травня, червень, це вже починається сезони, і закінчення вересень місяць. В залежності теж від країни, тому що чим південніша країна, тим раніше сезон починається, чим країна знаходиться північніше, тим пізніше сезон починається. Пане Роман, скажіть, будь ласка, якщо проаналізувати ту кількість людей, які вже приходять, замовляють і порівняти з попередніми роками, то мешканці Тернопільщини, Тернополя цього року відпочивають більше, менше, активніші вони є чи навпаки? Ну, хочу сказати, в порівнянні з минулим роком більша активність людей, тобто фактично на початку червня стартують чартерні програми по Болгарії, по Чорногорії, по Хорватії, якщо говорити про автобусний доїзд. Також літаки вже літають, просто є різний сегмент ринку, який займають. Угу. Дешевший відпочинок, дорожчий відпочинок, безумовно. Там авіапереліт до Болгарії буде коштувати, скажімо, 180 чи 200 євро з людини. Якщо це сім'я 4 особи, 400 євро дорожче, получається аналогічний готель чи автобус. Кожен підбирає під свій гаманець, під свої можливості. Клієнт завжди правий. Хтось хоче летить літаком, хтось хоче йде своїм автомобілем, хтось йде автобусом. А скажіть, будь ласка, а намагаються люди, коли люди от приходять і зараз проаналізувати, вони намагаються знайти якісь дешевші путівки, дешевші напрямки, чи людей більше цікавить комфорт і ті умови, які їм пропонують? Ви знаєте, напевно, більше цікавить комфорт і умови. Єдиний недолік, який вже за 13 років в туризмі, я бачу, наш народ не привик планувати свого відпочинку на 2-3 місяці вперед. Вони приходять сьогодні і хочуть на завтра. І не розуміють цього, що зараз, наприклад, будь-яку країну туристичну взяти, Болгарія, там, Хорватія, Чорногорія, Туреччина, Єгипет, будь-яку, зараз є надзвичайно великий вибір в одній ціновій категорії, в іншій ціновій категорії і так далі. І чим менше часу залишається до вашого відпочинку, тим цей вибір звужується. Uh-huh. Зараз, скажімо, так віртуально взяти Туреччину, наприклад, двоє дорослих, дитина, за $1000 з трьох можна знайти тисячу готелів. А в червні місяці, коли ви схочете там 20 червня прийдете, схочете летіти 22 червня, то з тисячі готелів їх залишиться тільки 30. Тобто, дуже зменшується вибір. Uh-huh. І я хочу ще сказати, що справа в тому, що зараз в нас існує так само, як в Європі, раннє бронювання. Це коли з зими можна бронювати, економлячи кошти. Є на проживання до 30% можна зекономити коштів на готелях. І зараз вже наші люди дехто починають бронювати. В Тернопільщині ще менше, от Львівщина казала, що у них досить серйозно почали, і досить велика кількість людей забронювала ту саму Грецію, ту саму Болгарію, ту саму Туреччину. До речі, Болгарія навіть вигідніше бронювати, бо Туреччина може щось горіти, бо Греція, напевно, щось буде горіти, бо дуже багато фірм буде відправляти в Грецію. А Болгарія, вона вже не горить, тому що це віза України, і реально вже розбирається досить активно. Вже навіть деякі рейси на автобус вже навіть закриті по Болгарії. Деякі готелі, я заходив, бачу, вже розпродані на Болгарії. Готелі, які ціна, якість, які досить гарно недорогі, і досить якісні, вони вже на початок літа вже починаються розбиратися. Дякую, пане Іване. Якщо ви аналізуєте тих клієнтів, тих людей, які приходять і цікавляться відпочинком у вас, на вашому підприємстві, то таких людей більше є у порівнянні з попередніми роками? Більше, і частина є багато фірм, які вже навіть ще з минулого року, жовтень, грудень, вони вже забронювали місця у нас на липень, на серпень, що вони мають відповідну кількість віддихання, бо є тури вихідного дня, і оздоровлення, і відпочинок, і є сплави, то багато фірм, що заказує київських, Запоріжжя, Дніпропетровщини, вони заказують ще от перед Новим роком, навіть побронювали липень-серпень. Як червень, травень трошки йде, воно слабше, а липень-серпень вже багато, практично 50% забронювали. Ви зараз говорите про туристів, які українці, але які не мешкають в нашій області. Так, чи цікавляться тернополяни, чи цікавляться мешканці Тернопільщини від відпочинком в себе в області? Цікавляться, але якщо вже взяти по ціні, то зовсім різна ціна, маю на увазі, наші цікавляться чим, щоб подешевше ціна і обслужити по максимуму. Чи маєте ви клієнтів іноземців? Чи цікавлять мешканців інших країн відпочинок у нас? Вже років 6 під порядок. Голландська фірма в нас заказує 7 липня, щось вони так постійно заказують, по 20, десь 40-50 чоловік, що вони привозять від себе на відпочинок до нас в Скомороги. Скажіть, будь ласка, чи є різниця в ціні для мешканців України, для іноземних громадян? Ну,
трошки різниця в ціні є, бо вони хочуть трошки набагато кращі умови, суперові, маю на увазі номера. Добре, і... а кому дешевше? Українцям дешевше, так? Ні, українцям, виходить, дешевше, а за кордоном, ну, набагато дорожче, десь на відсотків 30 дорожче, ніж українцям. Я чому запитую, я зіткнулася з таким в Туреччині, там для турків, для своїх громадян, своєї країни, ціна в готелі дорожча, ніж для іноземних громадян. Для українців, для росіян дешевше, а для своїх мешканців навпаки дорожче. Ну, я не знаю, це правильно чи неправильно, але це так. Це швидше всього зв'язано з тим, що готелі і фірми, туроператори викуповують готелі десь на початку сезону, йде викуповування номерів, викуповування готелів в готелях. Тому, відповідно, ціна дешевша. А коли ти приходиш вже безпосередньо перед заїздом, звичайно, ціна дорожча. Так само, як зараз, вон я порівнюю ціни по Болгарії. Колись, минулі роки, в Болгарії можна було через інтернет чи Book.info забронювати готельчик. Воно було дешевше. Зараз я дивлюся, Book.info деякі готелі дорожчі, ніж в наших туроператорів, враховуючи тому, що туроператор має трошки більшу націнку, ніж болгарина має, тому що вони мають і заробити вони, і ми маємо ще заробити. Але на даний момент ціни стають, ці Book.info стають більшими, ніж нас. Дякую. Приєднуйтесь, будь ласка, якщо ви хочете довідатися про літній відпочинок, 43 39 00, телефон студії прямого ефіру. Пане Роман, скажіть, будь ласка, знову ж таки, з досвіду і з аналізу, українці, тернополяни, мешканці області, вони більше хочуть ніжитися на морі чи ходити музеями, на екскурсії, гуляти старовинними містами різних країн світу? Знаєте, ми туроператор виїзного туризму, ми спеціалізуємося в основному на автобусних турах в Європу. Тобто ми пропагуємо те, що робимо ми, хоча ми продаємо успішно наших партнерів і Туреччину, Єгипет, і Болгарію. Клієнтів вистачає, так? Вистачає, тобто так. Є люди, які не просто хочуть в липні чи в серпні лежати багато днів на морі, а їм цікаво дивитися, ходити. Пане Іван, скажіть, будь ласка, що найбільше цікавить от людей, гостей, які приїжджають в область? За чим вони до нас їдуть? Ну, є різні категорії. Одні хочуть просто відпочинок, полежати, покупатися, сплавитися. А де в нас можна полежати? Ну, можна, припустимо, і в нас на Лісовому, можна, припустимо, робити одноденні, двохденні сплави по річці Дністер. Є багато, яких цікавлять місця, припустимо, відпочинку, архітектура, старовинні місця, релігії. Є різні контингенти людей і різні цікавлять, різні групи по-різному цікавляться. У нас є запитання глядача, давайте послухаємо. Добрий вечір, говоріть, будь ласка, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, хто з вас працює на сьогоднішній день з Іспанією, і які можливі на цей рік тури дешеві і дорожчі, якщо у вас така інформація? Дякую. Дякуємо за дзвінок, будь ласка. З Іспанії працюють, напевно, всі турфірми, які працюють з туроператорами. Туроператори зараз є, які продають зараз досить потужно. Іспанію потужно. Майорку, Ібіцу, Коста-Дорада, біля Барселони, Коста-дель-Солі, ці всі продають. І там ціни різні. Так само треба підбирати в залежності від готелю, в залежності від харчування і в залежності від часу заїзду. Добре, можна назвати там мінімум чи якась середня, щоб людина орієнтувалася? Має $200, може приходити. Немає? Ну, за $200 там точно не буде Іспанії. Добре, скажіть скільки? Ну, я думаю, якщо Іспанію брати, це в районі десь 300-400 євро мінімум буде. Якщо брати, ну зараз так само, зараз підшуковується, зараз деякі фірми підшуковують дешеві авіаперельоти, вони це здешевлюють. До речі, дуже багато залежить від країни. Якщо країна дає досить гарні умови з відкриття віз, країна відкривається, робляться чартерні рейси, країна здешевлюється. Так само зараз досить здешевлюється Греція. В Іспанію їдуть на море чи їдуть мандрувати? Про Іспанію хочу сказати, що ми зараз, конкретно наше підприємство, заключило договір з одним найпотужніших туроператорів в Іспанії. Ми зараз готуємо свої програми, які, я думаю, на початку вересня успішно стартують з Тернополя. Зараз ми отримали акредитацію в іспанському консульстві. Це екскурсійні програми? Це екскурсійні тури, це відпочинок на морі. Ми хочемо зробити комбіновані тури. На жаль, цього року, напевно, це вже не вдасться, але на наступний рік я гарантую тернополянам на 100%. Це і екскурсійні, і відпочинок на морі, і комбіновані тури. Десь 10 днів, наприклад, можна буде 5-6 днів поїздити Іспанію, подивитися фортеці, екскурсійну програму, і 5-6 днів полежати на морі, просто відпочити. Пане Іван, ну ви Іспанію не пропонуєте. Скажіть, будь ласка,
ласка, які туристичні маршрути в області найпопулярніші? От, ну, що хочуть найбільше? Що цікаво? Саме популярніші, то найбільше хочуть це Почаїв, Зарваниця і Сплави. По Дністру, що саме найбільше йде популярно, Тернопільської області. Ну, ще трошки йдуть кришталеві печери. Які, можливо, туристичні маршрути в області, якісь місця незаслужено забуті, про які ви би хотіли сказати, щоб люди на це звернули увагу? Ну, просто треба ще більше в області, більше розвинути інфраструктуру, щоб дійсно люди... Ну, про це трошки пізніше обов'язково поговоримо, так. Куди, в якому напрямку, в якому районі, де, що є в нас таке цікаве? Колись були зроблені великі сплави, якраз вони саме почалися на Лісовому, коли приїжджав на п'ятиденний сплав, і по маршруту сплаву стояли стоянки. Потім гарно всі майновець зробили, розібрали, всі забули і закинули. То саме більше, що забуто є в Подністрі. У нас є досить цікаві медобори. Медобори – це наш ізюминка у Тернопільщині, яка дійсно забута. Бо зараз, да, знають печери, знають Ізлівець, знають Бучач, вже знають Кременець, знають Почаїв, само собою, Зарваницю, Почаїв. Це зразу йдуть запроси, бо в мене я теж приймаю туристів, як турагент, приймаю туристів з України. І вони вже знають, що наша є Зарваниця, є Почаїв, є печери. Туристичні маршрути за межами України, які найпопулярніші? Ну, найпопулярніші зараз, що ми фактично кожних два тижні організуємо групу виїзди з Тернополя. Це тур вихідного дня. Велічка, Тернопіль, Величка, Краків, Тернопіль. Генеральне консульство Польщі у Львові, де ми також маємо акредитацію, тобто відкриває так звані шопінг-візи. Ми на основі цих шопінг-віз, ми відкриваємо людям шопінг-візи, веземо в тур. Тобто екскурсійна програма, ніч в готелі, екскурсія по Кракові. Наш представник їде, допомагає оформити мені фактури, щоб для наступного відкриття довгих річних віз. Після короткої використаної візи польське консульство допускає відкриття наступної візи для шопінгу до року часу. Це є шенген-віза, вона допускає, ну, власники шенген-віз можуть діючих скористатися якимись гарячими пропозиціями на Грецію, на Італію, на Іспанію, будь-куди. Тобто, коли віза є, завжди легше організувати свій відпочинок. Які туристичні маршрути країни, на вашу думку, незаслужено забуті? От там знають Туреччина, Єгипет, Іспанію цікавився чоловік? Я думаю, що зараз незаслужених країн нема, тому що зараз автобусні тури їздять по всій Європі. Під будь-який гаманець, під будь-який запит є і без нічних переїздів, і з нічними переїздами. Зараз досить цікаво і Норвегія відкрита, і Скандинавія зараз можна їздити. Тобто вся Європа для нас відкрита. Зараз, я думаю, що зараз буде дуже популярна Чехія, так зараз пішла недавно, була популярна Словакія. Чому? Тому що відкривалися без проблем, людям відкривалися зразу річна чи двох-трьохрічні візи. Знаєте, готуючись до нашої програми, мої колеги-журналісти просто вийшли на вулиці міста вчора ввечері і поцікавилися думкою людей, як вони планують цього року організувати свій відпочинок. Куди поїхати, скільки грошей на це витратити, чи взагалі це збираються робити. Давайте послухаємо тернополян і будемо мати можливість, ну, якийсь матеріал для обговорення. Ми готові подивитись. Насправді про відпочинок вже мрію дуже давно, ще відколи нарешті потепліло, але так випадає, що в мене відпустка аж в кінці серпня і вересня, але кажуть, це якраз бархатний сезон. Хотілося б, звичайно, поїхати на море, трішки загоріти, про Суму я навіть не думаю. Але думаю, що багато грошей я там не потрачу. От. А крім того, хотілося б побачити якусь іншу країну. Не знаю, яку. Можливо, за той короткий час відпустки мені вдасться ще з'їздити в недалеко від нас Білорусію. Я думаю, зараз літо провести, скажімо так, активно, походити по прощах, що для мене є найкращим відпочинком. Ну, сума, відповідно, невелика, так як тратишся тільки на дорогу. Ну, харчування мінімальне також. Це все, що треба літом отримати. А не плануєш якийсь більш екстремальний відпочинок чи поїхати в якісь країни? Ну, то я ще люблю дуже сильно Карпати, а також ще не був ніколи в житті в Кримських горах. Можливо, відвідую цього року. Плануємо їхати на Азовське море, на Арабатську стрілку. А як часто ви десь їздите? Чи кожного літа, чи як і скільки витрачаєте грошей? Ну, грошей я не знаю, не можу так сказати, бо різні є ситуації. А їздимо, ну, я
знаю, останнім часом не їздили, а до того їздили дуже часто, коли діти були менші, щороку їздили відпочивати. І іменно на Арабатську стрілку. Нам там подобається, гарний клімат, гарне море, тепле, сонячне, мілке. Для дітей прекрасно, але діти вже дорослі, вони вже мають своїх дітей, так що ми... Тепер з чоловіком вдвох рішили. Ви знаєте, в мене маленька дитина, нам ще немає рочку, але ми думаємо поїхати з нею на море. Так що це, ймовірно, буде Крим, Україна. Надіюся, все вдасться. А як вам подобається українське море? Чи віддаєте перевагу? Насправді за кордоном значно чистіше, значно кращий сервіс і за ті ж самі кошти. Проте з малою дитиною вириватися вперше за кордон трошки страшнувато, тому будемо спершу на Україні, а вже, мабуть, коли будемо дорослі, ще будемо відпочивати за кордоном, де інде. Планую працювати. А чому так? Немає відпустки? Немає. А так? Планую зимою відпочивати. Ще точно не вирішив остаточно, які країни, але буду в Європі, в Єврозоні, в Євросоюзі. Не був, бо не був ще в Відні, в Венеції і в Лондоні так само планую побувати. Тобто хочу зробити такий тур Європою десь серпні місяць. Я планую відпочивати за кордоном, мабуть що. Якщо всі справи складуться добре, то поїду десь в Болгарію, може Іспанію, ще кудись. Яку суму? Суму десь 300-400 доларів можу вкластися. Знову у студії вітаю всіх, хто ще не приєднався до нашої програми. У прямому ефірі каналу ТВ4 говоримо про можливості літнього відпочинку. Будь ласка, приєднуйтесь. Телефон студії 43 39 20. Ну, мені особисто сподобалося те, що оптимісти люди наші. Це не спеціально підібрано, це всі, з ким вчора говорили. Вони будуть відпочивати, хочуть відпочивати, кожен по своїх можливостях, але все-таки люди налаштовані на відпочинок. Я розумію, що не можна назвати там конкретну суму. Якусь грошей, і ми не можемо зараз перераховувати, скільки яка путівка коштує. Але все одно, давайте от назвемо, кожна людина собі в голові прораховує, скільки грошей треба мати, там мінімум, щоб уже можна було думати про відпочинок. Пане Іване, от в нас, до нас приїхати, там, я не знаю, на тиждень повідпочивати, подивитися, посплавлятись, яка сума мала б бути у людей? Це ж воно знову залежить від того, що людина хоче, як хоче і наскільки хоче. Бо можна приїхати, їхати на 3 дні, віддихнути. Різні люди віддихають по-різному. Одні приїхали, віддихнули, їх цікавить природа. Другі приїхали, віддихнули, вони хочуть віддихнути по-своєму. Різні хтось групи... Хтось більше з'їсть, хтось більше вип'є. Ну, я того не казав, ну, але ви зрозуміли, за що я говорю. Що і воно от і від того залежить ціна. Так само ціна залежить, і от які хочуть номера. Ціна залежить, що вони хочуть проживання. Але це не є якісь такі космічні суми, які не можуть собі дозволити? Ні, не космічні суми можуть собі дозволити, але воно по ціні, як ти казав, якщо взяти, припустимо, по щиту, саме навіть виходить, що віддихати за кордоном. Бо у нас зроблена така структура, що за кордоном працюють, маю на увазі, всі фірми працюють на державу і трошки на себе. В основному тут всі мусимо працювати на державу, бо податки так обложено, що і від того вони залежить ціна. Для того, щоб думати про поїздку за кордон, яку треба суму грошей мати? Ви говорили, 300 в Болгарію поїде, в Іспанію не поїде. Бачите, то, що я говорив на початку програми, що наш народ не вміє планувати свого відпочинку заздалегідь. Скажу так, Болгарія 10 днів відпочинку за сніданками починається, напевно, від 1400 гривень з людини. Чи минулого року купувала Болгарія, і цього року, я думаю, вони це продовжать. При поселенні 2 дорослих батьків номер, дитина 12 років, повністю безкоштовно. Тобто, що фактично оплачують тільки проїзд автобуса, який коштує, там, скажімо, 700 гривень в 2 кінці. Ну, я думаю, що зараз ще буде цікава Греція, автобусна Греція. Зараз автобусна Греція пропонує досить нецікаво, пропонує Олімпійську рив'єру. Реально на дорослого чоловіка проживання з дорогою обійдеться 280 євро. Так, але повинні розуміти, людям це треба говорити. Тобто, давайте не будемо скривати. Туристичний автобус, якби він не їхав, в годину проїжджає 70 кілометрів. Якщо до Греції 2000 кілометрів, розділіться на 70 кілометрів.
Ну, кілометрів на годину, добавте 2-4 години проходження кордонів, і це 30-36 годин в автобусі, це заважко. Чому Іспанія, ну, хороша країна, чудова, з прекрасними цінами, але чому ми її до цього моменту, так, скажімо, не розвивали? Тому що я розумію, до Іспанії, щоб доїхати згідно європейських норм з відстоями автобуса і так далі, 2,5 доби займає туристичного автобуса. Це ми не говоримо про бус, перепрошую, про легкову машину, де сів один водій чи два і їдуть нон-стоп. Я з вами погоджуюсь, людина повинна розуміти, що за все в цьому житті треба платити. І якщо ви хочете чим більше зручностей і чим більше можливостей ви хочете мати, то ви повинні зрозуміти, що за це треба заплатити гроші. А якщо ви хочете менше потратити, то тоді мусите чітко знати. Ну, але це вже на совісті, на вашій совісті в першу чергу. Треба отак людям, це не просто дешево і гарно, це дешево, але такого не буде. Звичайно, пояснюємо, скільки годин, ну там не дві, там 1300 кілометрів, до Болгарії це 1100 кілометрів, тобто різниця, виходить, 200-300 кілометрів, єдине, що там дійсно там проходження трошки більше границь. Дороги там, досить гарні дороги, автобуси. Ми говоримо про північну Грецію, де Чорне море, чи про південну, де Середземне? Яку південну? Північна Греція, північна Греція це Егейське море. Це до Салонік не так далеко від Болгарії. Про які незручності попереджаємо ми туристів, які приїжджають в нашу область? Що найперше пояснюємо і говоримо? А тут нема пояснювати, що всі знають. Перші незручності, то поки доїхати наші дороги. З Анталії до Львова літак швидше долетів, ніж машина доїхала з Тернополя до Львова. Це я знаю, так. А крім доїхати? На жаль. На жаль. Та, певно... Комарі. Та ні, комарів немає. Та. А комарі сюди. До комарів звикли. Скажіть, давайте буквально кілька хвилин виділимо все-таки нашому місцевому туризму. Ми тут живемо і ми тут в суботу-неділю відпочиваємо. Ми не завжди собі можемо дозволити поїхати за кордон. Якість місцевого відпочинку, на вашу думку, на якому вона рівні і що, крім доріг, вона ще потребує? Якщо якість, у нас зараз, до речі, готелі в районних центрах досить на сильному рівні. Готелі вже піднялися. Можна спокійно селити людей, які отримують задоволення. Навіть готелі кращі, деякі кращі, ніж в Тернополі. Відповідно, єдиний мінус – то, що є дороги. Ну і харчування теж. Треба, щоб було все-таки харчування підвоєне. І сам персонал має бути трошки більше вишколений. Так само, як ви знаєте, персонал, який працює в європейських готелях, який має зустрічати завжди з посмішкою, не реагувати на неадекватних, знати, як поступати з неадекватних туристів. Туристи можуть бути різні. І вони, відповідно, мають знати, як з тими туристами поступати. Відповідно, знати, щоб відповідно адекватно не хамити, щоб людина, яка вийшла з того самого готелю, вийшла задоволена. Пане Іван, ваша думка, якість місцевого? Якраз воно так і виходить. Наші просто ще не привикли, ну, маю на увазі, до тої культури, як дійсно обслуговувати людей. Якщо клієнт заплатив гроші, він завжди в кожній ситуації прав. А просто, на превеликий жаль, ще багато вчиш персонал і не можеш до того навчити, що має бути рівень обслуговування. Що дійсно має бути рівень обслуговування, а у нас, як ти казав, навіть взяти от по Тернополі, є екскурсоводи і другі, маю на увазі, що немає відповідного рівня обслуговування. Замовив, припустимо, на 10-ту годину, він 5 хвилин спізнився. Ну, але ж то має бути все рівень обслуговування, і багато то від того залежить. І залежить настрій від дихаючих, чи приїхали на екскурсіонку, чи... І залежить від того, чи вони приїдуть сюди наступного разу, чи приїдуть наступний раз, так. Захочуть ще раз. Добре, пане Роман, ваша думка щодо якості місця? Моя особиста думка. Ціни вищі, ніж в Європі. Якість, ну... Бажаю кращого, скажімо так, по-простому. Вмієте гарно говорити про Тернопіль, прекрасне, чудове місто. Приїжджають туристи, ми також приймаємо там в рік кілька автобусів з Польщі. І в Тернополі одна проблема, дуже багато гарних нових готелів, але проблема поселити зразу 55-60 осіб. Залишається два, готель Тернопіль, готель Галичина. А в ті гарні нові ні, такої кількості? Ні, а в ті гарні нові такої кількості вони просто не в змозі прийняти. Вони в змозі прийняти людину, яка їде там сім'ю, дві сім'ї, 10-12 осіб і... Тобто немає нових готелів великих, які би могли прийняти одночасно велику кількість гостей, туристів. І відповідної зірковості. Тобто 4 зірочки має вже мати посуд. Навіть не зірковості. Людина, якщо приїжджає в тур, що вона хоче? Щоб було чисто в номері.
щоб було прибрано, привітний персонал, нормальний сніданок. Якщо вони цілий день їздять автобусом, вони приїхали, вони хочуть лягти в чисте ліжко, прийняти душ, нормальний душ з теплою водою, і ти не будеш їм пояснювати, що в нас сьогодні води немає чи ще щось. Дякую за розмову. Ми зараз з вами на кілька хвилин перервемося. У нас на каналі рекламна пауза. Повертаємося за 3 хвилини у студію. Продовжуємо нашу розмову. Продовжуємо говорити про літній відпочинок. Залишайтеся з каналом ТВ4. Ми знову у студії, у прямому ефірі каналу ТВ4, програма «Знати більше». Літній відпочинок, усі можливості, усі варіанти. Будь ласка, телефонуйте 43-39-00. Гості студії будуть відповідати на ваші запитання. Хочу кілька хвилин приділити уваги темі відпочинок з дітьми. Чи пропонує туристичний ринок за кордоном в Україні відпочинок для дітей і для сімей з дітьми? Чи це є, ну, чи є певні особливості для такого виду відпочинку? Клімат, розваги, специфіка харчування – все це батьки беруть до уваги, коли вирішують брати на відпочинок з собою дітей. Цього року я бачила дуже багато сімей, які відпочивають з дітьми, яким немає ще року. І які прилетіли в іншу країну. В іншу країну вони цього не побоялися. Я дуже була цьому здивована. Я не знаю, чи я б на таке наважилася. Чи наважилася б навіть поїхати за межі своєї області з такими маленькими дітьми, а про дітей, яким 2, 3 і 4 роки, то взагалі немає мови. Їх дуже багато було на цьому відпочинку. Скажіть, будь ласка, чи коли ви пропонуєте, ваше підприємство такий відпочинок, що в першу чергу береться до уваги і чи береться до уваги? Давайте по черзі. Ну, ми більше, як ти казав, спеціалізуємося на тому відпочинку, щоб вже діти хоча б з батьками приїжджали не менше 7 років. Тому що взяти по харчуванню, батьки везуть з собою все, що хочуть. А якщо взяли на відпочинок, оздоровчий заклад взяв на відпочинок, в кінечному результаті винен заклад. Бо ніхто якщо не може... Якщо щось трапилося, бо малих дітей харчують, кожні батьки по-різному. І через що ми беремо, щоб вже на наше харчування йшли хоча б діти 6-7 років з батьками. Тобто ви пропонуєте, якщо хочуть з меншими, то ви пропонуєте не, цього не робити? Так, цього не робити, або на відповідальність батьків. Угу. Батьки їде з своїми дітьми, вони відповідають за харчування. Добре, це якщо йде мова про харчування. Якщо йде мова про умови відпочинку, де ця дитина буде спати, де вона буде жити, чи це можете гарантувати? Це можемо гарантувати, а за харчування ми не гарантуємо. Єдина проблема – харчування, а там розваги, безпека, умови – це все. А що ви кажете на відповідальність батьків? Тобто вони повинні щось офіційно, якийсь документ написати, підписати, що вони погоджуються, що така маленька дитина буде поряд? Ну, що вони, от, припустимо, вони приїжджають зі своїми маленькими дітьми, ми навіть їх не включаємо у харчування, ми можемо допомогти їм, але за харчування відповідають самі батьки за своїх дітей. А їдуть з такими маленькими дітьми? Хочуть сплавлятися по Дністру Сплав ми по Дністрі з такими маленькими не беремо з дітьми, але маю на увазі по проживанню і по харчуванню ми беремо, але... Тоді просто гуляють, дивляться? Дивляться, на пішохідній екскурсії ходять, возимо на транспортній екскурсії, припустимо, Бучач, Зарваниця, Язловиці. Куди замовляють, ми в кругу возимо на екскурсії, ну просто за харчування, бо то є маленькі діти, рік-два, то батьки відповідають за харчування самі. Добре, будь ласка, ваша думка, ваші правила, ваші умови? Ну, туристичний туризм – це є бізнес. Відповідно, бізнес є запрос, буде і відповідні послуги. Зараз є в готелях, є ряд готелів, які готові приймати дітей, які мають спеціальні куточки, де мама може прийти, приготувати суміш, приготувати, навіть перепеленати. Оце все є в деяких готелях приготовлено. Так само для старших дітей зараз вже є деякі готелі, мають взагалі концепції. Так, концепція тонка, концепція вже в Тунісі є відповідні готелі, які пристосовані для того, щоб там діти були повністю зайняті. Там вже як дитяча анімація, там приїжджають сім'я з дітьми, діти мають своє, там як дитячий садик, дітьми займаються, діти собі відпочивають, батьки собі відпочивають окремо.
Так само і в Греції. В Греції, правда, це готелі такого високого класу, як грек-готеліки. Там взагалі, якщо їде сім'я, наприклад, бере двохразове харчування, дитина йде на цю анімацію, дитину там ковлять три рази. Тобто ринок відповідає. Так само Болгарія. Болгарія – це дитячі табори. Табори з пістовими по сумі з нашими українськими, звичайно, сервіс ліпший, море ліпше, п'ятиразове харчування, реально десь в районі 300 євро. Пане Романе, скажіть, будь ласка, а ви от з досвіду, ви так сидите, слухаєте все це, з досвіду, коли приходять і хочуть їхати з такими дуже маленькими, знаєте, дітьми, що ви кажете, що ви радите? Вибачаюся, але дивна позиція от пана з Комурох, відверто кажу, що, ну, ми за дітей не відповідаємо і так далі. Ви приймаюча сторона, ви готуєте, ви відповідаєте за всіх. Але питання в тому, ми займаємося дітьми. Діти – це, ну, надзвичайно велика відповідальність. І надзвичайно велика відповідальність. Ми організуємо автобусні тури. От останній в нас їздив 5-та школа, збірна там дітей на весняні канікули в Париж, в Діснейленд. З нами їздило 40, там 2-4 дитини. Ну, можна запитатися батьків, напевно, хтось з них дивиться телевізор, знає. Тим більше ці діти їздили, вже з нами є такі, що по третьому, по четвертому колу їздять. Там Венеція, ну, простіші тури, складніші тури. Діти – це величезна, надзвичайна відповідальність. Якщо з дорослими, там можна з харчуванням, сніданки, далі мастити собі голову, значить дітей треба покормити мінімум два рази. І говорити, от таке мені в думку не вкладається, що ми не відповідаємо за те, чим ми годуємо дітей. Тобто... Але це більші діти, такі, пан Іван говорив про дітей, які молодші 7 років. Один-два роки, які молодші 7 років. То безумовно, я не знаю мами чи батька, який би там річну дитину нагодував квашеними огірками чи помідорами. Це ми говоримо про такі речі, про які взагалі не треба говорити. Тобто батьки приїхали з дитиною, вони за нього відповідають, безумовно. Так, в кожному готелі там чи Туреччина, чи Болгарія є гаряча вода чи молоко, щоб приготувати тій річній дитині суміш. Це, ну, це про це взагалі не треба говорити і думати. Це є, це в світі, це працює. Це в нас, напевно, треба ходити просити. А там це все є. Ну, є якісь суміші, там пластівці, дитяче харчування, йогурти на сніданки, на вечері. Тобто, ну, звичайно, відмовляти клієнтів. Абсолютно ні, тим більше у нас їздили діти 5-6 клас без батьків, тобто 10 дітей, один керівник, там їздить наш менеджер, їздять вчителі, часом їздить хтось з батьків, тобто, ну, 35 дітей, 3-4 дорослих і нормально, без ексцесів, без... Добре, тоді ще таке запитання. Якщо пан Іван говорить, що, ну, безпека, з точки зору безпеки, якщо є сплав там, чи якийсь ще інший вид відпочинку, дітей не візьмуть, не дозволять, бо це небезпечно. Безумовно. Чи є якісь країни, якісь напрямки, куди, ну, не можна їхати дітям, бо це небезпечно? Я би не сказав, мені просто є готелі, які не приймають дітей. Угу. Відповідно, тобто є такі. Є концепція, які суто готель дітей не приймають. Це для того, щоб доросла прийшли, відпочили, щоб не було дитячого крику, щоб вони були гарно відпочили. Це готелі високого класу. Там дійсно є. Є готелі специфічні, які теж не приймають дітей. І, звичайно, є, якщо це якийсь екстремальний спорт, туди дітей, звичайно, не посилають. А країн немає. Ну, країни просто є країни, яких і дорослим не можна їхати. Відповідно, там, де є революція, ви знаєте, зараз ситуація. Там, де, ну, зараз ми ще про це поговоримо, давайте до дітей вернемося. Скажіть, будь ласка, чи передбачені якісь, ви також починали трошки говорити, знижки, якщо їдуть з дітьми? Можливо, номер дешевше, там, ліжко дешевше, їжа дешевше. Не, ми то передбачено. Я просто сказав, мене, може, неправильно колеги зрозуміли, я просто сказав за маленьких дітей. Того, що от багато є написано, що можна давати в харчування, якщо хто з тим не стикався, багато чого можна написано, що можна давати, але коли на чергових нарадах виступаю і задаю питання, ви на все написано, що не можна давати, а напишіть, що можна давати. Як я займаюся постійно відпочинком дітей, то там є такий перелік, що йогуртів не можна, того не можна, того не можна, через що ти їй сказав якраз той 1-2 роки. Бо якщо взяли, припустимо, на складі, в мене йогурт, і завтра, Боже, борони, щось сталося, вони скажуть, ми взяли в тебе на складі, ти нам повинен гарантувати. Через що я той сказав, за тих 1-2-3 роки, через що я сказав, після 5-6-7 років, ми гарантуємо, харчування ми мусимо гарантувати, бо ми за літо приймаємо більше 1000 дітей. Більше 1000 дітей ми приймаємо на відпочинок, і то є гарантія, то є зложене меню, завірене все. Я розумію просто. А за маленьких, за маленьких дітей я просто не беру ризику. Нове ведення бізнесу в країні. От саме так. Таке, що в нас у нас випадку чого робить крайнім буде те людина, яка приймала. Зараз у нас настільки тих інстанцій, які буде перевіряти, які набіжуть настільки, що людина потім скаже, ліпше не буду приймати, ніж я візьму, прийму і зароблю там якусь суму.
маємо грошей. Повертаємося до знижок. Чи передбачені? Знижки передбачені. І ще, якщо можна хвилиночку, от було пленарне засідання в Києві, і всі служби сказали, що не можна давати в харчування. І вже два роки ніхто не сказав, що можна давати в харчування. Знижки і передбачені є для організованих груп, передбачені знижки. Є, припустимо, знижки, чи ти йде оздоровлення на 7 день, чи оздоровлення йде на 10, чи на 21, чи на 18, ті всі знижки, все воно є передбачено. Є таке поняття, як дитяча путівка, вона дешевша може бути. Так, є дитяча путівка, є дорожча, є, припустимо, так само розміщення, бо зробили ми рік назад, запустили нового корпуса на 40 місць. Є різні путівки, хто як хоче. Так само, як є за кордоном, різні путівки, різні знижки, і виходить ця ситуація, який період, припустимо. Чи воно є червень, чи воно є серпень, чи воно є липень, коли є гаряча путівка, а коли є, що як липень, самі дорожчі путівки, виходить. Є знижки, то все наперед. Я перепрошую, можна я так ставлю? Про гарячі путівки мене це давно свербить. Всі дзвонять, питаються, гарячі путівки. Ви знаєте, на мою думку, наявність гарячих путівок на підприємстві свідчить про неефективність менеджменту. Тому що фірма, яка планує свою роботу з головою, вона ніколи не буде мати гарячих турів, гарячих путівок. Це люди беруть на себе то, чого не можуть піднести, розумієте? І тоді в них вилізають гарячі путівки, гарячі тури і так далі. Це відверто, часом буває блеф. Повертаємося до знижок. Якщо їхати за кордон, ви також вже починали говорити, Болгарія, здається, ви казали. Болгарія, зараз всі країни реально, якщо взяти ту саму Туреччину, ви будете бачити, що двоє дорослих, там, якщо дитина, йде знижка, дитина, звичайно, йде дешевше, дитина має дешевший і авіаперелід, дитина має дешевше, звичайно, і проживання. Аналогічно, Болгарія саме зараз, саме краще, напевно, Болгарія, тому що в Болгарії дуже багато готелів дає, якщо двоє дорослих, одна дитина безкоштовно, навіть є деякі готелі, двоє дорослих і двоє дітей. Діти безкоштовно, перевіз, переїзд теж, ну там не набагато, хоча б 5-10 євро, але є дешевше переїзд дитини, ніж дорослого. Хоча, по ідеї, вона сидить на тому самому кріслі, що й дорослий, в тому самому автобусі, але турфірми дають знижки. Деякі... Не боятися, треба просто йти, говорити, пропонувати, пояснювати, просити, щоб вам чітко пояснили, що не треба говорити, буде... що, шановні батьки, ви знаєте свою дитину, вона вас витримає добу в автобусі. Якщо витримає, ласкаво так. Просимо. Не одна дитина, вибачте, там і рве в автобусі, і погано стає, так далі. Але вона не їде сама, вона їде з батьками. Коли їдеш на відпочинок, платиш за це гроші, витрачаєш час для організації цього відпочинку, то хочеться мати якісь гарантії на отримання певних послуг і гарантії на безпеку. Чи може туристична фірма, яка організовує цей відпочинок, чи може, чи зобов'язана гарантувати якість послуг, якість сервісу, безпеку, медичну допомогу, якщо потрібне страхування від нещасних випадків? Як це гарантується? Як я можу бути впевненою, що, скориставшись послугами вашого підприємства, я маю гарантії на все це? Ну, гарантії, от, якщо ми заключаємо договори, воно там гарно розписано, що за все відповідає, припустимо, приймаюча сторона. Якщо я приймаю, я відповідаю. Як перевезення, як медичне обслуговування, як страхування від нещасних випадків, за це все відповідаю. Я як директор, бо я заключаю договори. І за умови, і за харчування, за все це я відповідаю. І коли приїжджають чи масові групи, чи літом йде оздоровлення по 300 чоловік за раз, я за все відповідаю. І я з кожним спілкуюся конкретно, що для того треба, може, щось треба покращити, то це за то відповідає заклад. Ну, згідно законодавства, згідно закону про туризм, відповідальність є розділена. Якщо медична відповідальність, то турист повинен бути обов'язково застрахований. Туристи пропонуються страховки різні. Зараз всі беруть мінімальну страховку. Ну, є медична страховка, от, наприклад, якщо людина передбачає займатися екстремальним видом спорту, це навіть їзда на тому мотоциклі чотириколісному, вона це вже екстремальна ситуація. Треба знати, якщо ти їдеш, будеш їздити на тому мотоциклі, треба взяти трохи страховочку дорожчу. Зараз є страховки від невиїзду. Досить цікаво. Тобто, якщо людина наперед бронює десь за місяць, за два, за скільки, вона може застрахуватися від невиїзду. Тобто, ситуація, яка склала ситуація в сім'ї, людина не може виїхати. Їй повертається вся сума. Так само, якщо людина їде в країну Шенген-зони, їй, не дай Бог, не відкрили візу, гроші вертаються. Так само, якщо була, пам'ятаєте, ситуація, у нас 2-4 роки кар'я була,
розлетілися, люди не могли вивернути гроші, ця страховка вертає гроші. Тобто є страховка, можна піти турфірми, деякі турфірми, туроператори, я не знаю, чи можна називати їх, в них вже вкладено страховку від невиїзду, тобто вони вже вас страхують самі за свій рахунок. Деякі можна прийти в турагенцію і запросити, запитати про цю саму страховочку. То все треба запитувати, нічого... Йо, ти повинен розуміти, що за свій страхунок ті один туроператор не страхує. Це все включено в вартість туристичних послуг. Ну, воно включено, де не включено, але я знаю, що є туроператор, який ціни якого дешевші, ніж других, на ті самі готелі. Але в нього все-таки страховка включена. Тобто, я не знаю суми. Ваше гарантує? Ну, дивіться, взагалі, розумієте, ну, як формується турпакет, турпродукт? Ви готель. Я до вас приходжу з вулиці на ресепшн, я є разовий клієнт, я вам не цікавий. Ви готель, я турфірма, я вам даю кожних два тижні 40-50 осіб. Uh-huh. Відповідно, для мене є ціна нижча. Зазвичай для наших туристів, там, ну, не один питався, як ви так їздите, коли там готель коштує дорожче, чим ви взяли за тур. В ідеалі туризм повинен працювати так. Я турфірма, скажімо, отримую 30% знижки від готелю. Якщо готель коштує 100 гривень, я його продаю туристові за 100, він мені обходиться 70, я заробляю тих 30 гривень, це є мій заробіток, це комісія, це ці водії, які, ну, в кожен тур, я сміюсь, їде три халявщики, це два водії, як мінімум один керівник групи. Тому що зрозуміло, це все лягає на плечі туриста. Про дитячий відпочинок, він, як правило, дорожчий за дорослих. Тому що на дітей більше їде керівників, більша відповідальність, дорожчі страховки, ті самі, про які ми говоримо, і взагалі. По дитячому відпочинку готелі, які спеціалізуються, скажімо, ви були в Туреччині, Ботанік, старий готель, він спеціалізується на дитячому відпочинку. Він на порядок дорожчий від готелів такого ж класу. Але там діти розділені від 2 років до 5, від 5 до 7, від 7 до 10, від 10 до 12. Він не просто дорожчі, а за ці гроші отримують конкретні послуги. Звичайно. І тобто під кожну групу дітей, під вікову категорію, інші заняття. Ті займаються дайвінгом по закінченні там 10 днів відпочинку, отримують міжнародний сертифікат ПАДІ. Ці займаються вітрильним спортом, там проходять курс навчання, вони також отримують міжнародні сертифікати. Тому що, ну, наші люди думають, що я приїхав в Туреччину, взяв акваланг на плечі і поліз під воду. Я собі його куплю в Тернополі і буду плавати. Ні, щоб займатися дайвінгом, потрібна ліцензія, міжнародна, на жаль. Панове організатори туристичних поїздок, а чи знаєте ви самі особисто ті місця, куди пропонуєте поїхати людям? Коли сам бачиш, легше переконувати. Ви вже обстежили, об'їздили всю Тернопільську як область? Як я пропоную по Тернопільщині, я об'їздив, нема такого району, навіть говорили за Микулинці, я в Корову був, саме навіть перший, як пропонувати, я перший всього об'їздив, подивився, чи можна вести, як можна вести, чи є, припустимо, на місці екскурсоводи, що може послужити, бо привезти з будь-чого екскурсоводу в Микулинці, він буде розказувати про Микулинці, чи привезти в Почаї, він буде розказувати про Почаї. І до того, як щось було пропонувати, я сам мусив все об'їхати, подивитися, як, і дійсно, щоб клієнтові пропонувати, щоб потім клієнт приїхав не один раз і сказав, нас обслужили, щоб зібрати гроші, щоб він їхав один раз, другий, третій, четвертий, і переказував другим клієнтам, тому що жива реклама, то саме краще жива реклама, чим ми то будемо говорити, розказувати, саме жива реклама, якраз одні приїхали, переказали другим, то, да, що один раз самому побачити, тоді можна щось розказувати, говорити. Вам простіше, ви повивчили Тернопільську область, ви бачили всі країни, куди пропонуєте поїхати? Дивіться, от сьогодні наших двоє менеджерів повернулися з рекламного туру в Болгарію. Тобто, щоб продати товар, його треба бачити. Треба бачити цей готель вживу, не на фотографії, тому що на фотографії він виглядає шикарно, а з боку може йти будова, де круглодобово будуть грюкати, стукати і так далі. Де може бути поганий захід в море, пляж і так далі. Тобто, менеджери їздять кожен рік: Болгарія, Хорватія, Чорногорія, Туреччина, Єгипет. Зараз двоє вернулися, одна полетіла вчора в Чорногорію в рекламний тур. Тобто, ми це бачимо, ми знаємо, що ми продаємо. І наші люди от в каталозі, наприклад, є два готелі. Приблизно виглядають однаково, але один чомусь дорожчий на $50 за інший. І людині пояснюєш, дивись, цей готель на 100 номерів, відповідно, в ньому буде мешкати 300 чоловік. Цей готель на 500 номерів, в ньому буде мешкати 1500 людей. Але ресторан і в цьому один. І коли на сніданок йде 300 чоловік, а коли на сніданок йде 1500 людей, і ти стоїш в черзі відверто 10 хвилин, щоб взяти собі там накидати щось їсти. А різниця всього $50 мінімальна. Чи, скажімо, розмір номера, тих самих $50 різниця на готелі. Але їде тато, мама, двоє дітей, коли номер 18 квадратних метрів, коли номер 35 квадратних метрів, і ви збираєтеся 12 днів жити в одному номері. Напевне, краще і комфортніше заплатити на $50-70 дорожче, але жити в 35 квадратах, чим 18.
Головне не тільки знати, ще це все клієнтам розповідати. Пане Юрію, ви також дивитеся? Звичайно, вивчаєте ті речі, ті того, місця, того, куди відправляєте? Для того туроператори організовують рекламні тури. Для того туроператори ввозять в країни. Деякі, якщо нові країни, навіть є такі, що ввозять їх безкоштовно. Зараз, наприклад, недавно було безкоштовний тур по Західній Греції, де ще наших туристів, ні росіяни наших не було, хочуть відкрити це для нашого ринку, цей регіон, і відповідно вони їх завезли, деяких туроператорів туди завезли безкоштовно. В основному возиться це невелика сума, це на початку сезону, на початку продаж, щоб людина їхала, або новий менеджер, який вже не знає, або менеджер, який вже був, через пару років треба поїхати, подивитися, що змінилося на тому чи іншому регіоні, що помінялося, щоб знати, що продаєш, звичайно. Ваші поради як фахівців, що треба знати людині, як себе вести, аби убезпечити від неприємностей на відпочинку, яких, ну, можливо, правил потрібно дотримуватися? Що ви радите, пане Іван? Ну, правил дотримуватися, маю на увазі, ну, культура ніде, як ти казав, нікому не заборонена, і маю на увазі, якщо гарно ставиться до свого клієнта, а клієнт гарно має на увазі, хто його обслуговує, то завжди знаходиться спільна мова, завжди знаходяться різні компроміси, якщо і завжди, як ти казав, закінчується все, воно так, як має бути. Які ви даєте поради найперше? В основному найперше, я всім туристам, є такий інформаційний листок, я видруковую, тому що розказувати одне, коли людина сидить в мене, думає, порахує грошей, там багато інформації, завжди залишає інформаційний листочок, в якому прописано по кожній країні така конкретна інформація. І бажано, щоб то читали, бо в мене часто приїжджають люди, приїжджають після того, читають, і потім приходять, йой, а там таке було, я навіть не знала, що то не можна було робити. Треба дотримуватися елементарних правил поведінки, правил і їхати з позитивом. І я деколи туристам пропоную, даю такий словничок, щоб вивчити пару слів місцевих. Добрий день, до побачення, дякую. Скажеш тим, і до тебе буде обслуговування набагато вище. У мене клієнт, який вивчив там в Туреччині, вивчив пару слів, до нього турки бігали і всі питали, а скільки ти їм заплатив? Та каже, я нічого не заплатив, я просто подякував. І все. На рідній мові. На рідній мові. Це позитив до поважати працю людей, які тебе обслуговують. Не приїжджати, не вважати, що ти приїхав, привів їм гроші, барін, де тебе всі мають бігати. Поважати культуру, ставитися з повагою до тої культури. Тому що, якщо ви їдете в мусульманську країну, відповідно, не можна ходити в коротких шортах, напіводягнути, виходити в місто, бо ви можете наразитися на неприємності. Що можна в Європі, то не можна, звичайно, в ісламських країнах. Елементарно, в Європі також треба знати країни, треба знати поведінку. Тих самих Еміратах треба знати, що є, де не можна курити. Так само в Європі, щоб штраф не заплатити, що не можна курити, треба знати закони і дотримуватись законів. Пане Роман, що ви радите туристам найперше? Відноситися до людей так, як хочете, щоб відносилися до вас. Це найперша, найкраща порада. Усміхайтеся, будьте вічливими і... Завжди посмішка вирішує дуже багато. Скажіть, будь ласка, якщо неприємностей все-таки не вдалося уникнути, що робити туристу, клієнту після повернення з відпочинку? Чи були у вас, можливо, от конфлікти, якісь приклади ви можете навести? Повернувся клієнт незадоволений, приходить і щось починає, ну, претензії. Слава Богу, в мене такого не було, але в кожному є договір. В договорі про туризму є пункт, в якому вказано, що робити при тому, якщо щось не відбулося. Перше, що людина має зробити, в нього є телефони, перше він звертається до представника. Приймаючої сторони. Є представник, той приймаючої сторони звертається до представника. Якщо той представник не реагує, звертається до представництва в даному регіоні. Якщо там нема, просто збираєшся, пишеш акт. Підписується той акт, акт привозиться до нас, ми далі його передаємо вверху і далі вже приймаються відповідні заходи. Чи мали ви якісь подібні конфлікти і у який спосіб їх вирішували? Ну, один раз трошки був конфлікт, і то було з тої сторони, що приїхали, коли я проводив інструктаж і сказав перед тим, і написали в договорі, щоб не вживати спиртних напоїв, а вони приїхали вже, ну, ніякі не мали. Вже в житті, і тоді трошки був конфлікт, я їм гарно пояснив, кажу, нате, подивіться, я ж вам гарно культурно розписав. Кажу, після сплаву можна, але до сплаву, Боже, борони, бо то є небезпека на воді, і я відповідаю за життя і здоров'я. Пане Роман. Ну, минулого року була кумедна ситуація, повернулася наша клієнтка після 3-тижневого відпочинку в Туреччині, на жаль, набрала 6 кілограм. І прийшла до нас з претензіями, що вона поправилася. Як ви вирішили цей конфлікт? Ви їй, можливо, там дали місячний абонемент у фітнес-клуб? Ні, ми їй запропонували менше їсти.
Як вам подобається, ну, чи ви погоджуєтеся з таким твердженням, що коли поїдеш сам без посередника, без турфірми, то тобі обійдеться це дешевше? Це правда? Не завжди. Може обійтись ще набагато дорожче, якщо поїхати. Ти нічого не знаєш і починаєш шукати по-другому. А коли ти вже приїхав, наперед ти знаєш, що тобі пропонують, як пропонують, і де пропонують, і за яку ціну. І коли ти їдеш сам, ти не отримуєш ніяких і ні від кого гарантій. Так. Розумієте, така ситуація? Людина, яка їздила, орієнтується і знає, безумовно, може поїхати, може відпочити. Нема проблем прилетіти в Лондон, нема проблем взяти там на прокат машину і поїхати, куди тобі треба. Але це треба, ну, орієнтуватися. Так, проста, мову знати. Мову, взагалі, це проста ситуація. Аеропорт Шарля де Голля в Парижі. В середині аеропорту, між терміналами, там А, Б, С, Д, Е, Ф, їздить автобус. Повний круг автобуса займає від терміналу А до терміналу А 45 хвилин. Тобто, беручи квитки і не знаючи розмірів аеропорту Шарля де Голля, наприклад, дивляться люди, ой, в мене півтора години між пересадками, шикарно, я вспіваю. Але попавши перший раз в таке велике місце, тобто, поки знайшов якусь інформацію, поки зрозумів, поки розібрався, поки доїхав і не вспів. І дзвонять, що робити, поможи. А чим я вам поможу? Ви ж самі бронювали, ви самі купували. Це варіант інтернету. Ну, те, що я говорив зараз, не завжди дешевше, так само, як я наводив приклади по Болгарії, що по Болгарії зараз бронювати може бути вийти дешевше. Так само... Разовий клієнт, то, що говорилося. Разовий клієнт, дві фірмі і готелю, ви не цікаві, бо ви один раз приїхали, а фірма дає постійно і багато. Справа в тому, що готель наперед продав, так само власник готелю продав вже більшість готелю, залишається 10 номерів, які він викидає на ринок. І він по цій ціні вже може поставити високу ціну, тому що він вже свої гроші заробив. А тепер він в нього є. Він може ці 10 номерів, якщо йому не продасться, він нічого не втратить. Тому ціни зараз трошки високі. І плюс, я вважаю, так само це те саме, якщо можна, хто займається ремонтувати свою машину, можна ремонтувати, а можна завести майстерню. Коли ти ремонтуєш машину, ти, звичайно, затрачуєш свій час, більше свого часу. Можеш і поламати щось. А відповідно, коли ти заходиш в майстерню, тобі дається якісь гарантії. Я дякую вам за зустріч, дякую вам за цікаву розмову. Я навіть не помітила час, який промайнув. Після зустрічі з вами мені чомусь захотілося активно пропрацювати літо і восени обов'язково ще кудись поїхати. Дякую глядачам за те, що були впродовж цієї години разом з нами. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні почули, буде для вас корисною і цікавою. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавої інформації і цікавих програм. Поки що дякую, до побачення. До побачення. До побачення.